Добрий день, шановні підписники та гості мого каналу. Всім вітання з півдня Одеської області. Сьогодні зробила скарифікацію газону і вирішила вам показати, як я це роблю. Раніше я робила це такими граблями спеціальними. Не так давно чоловік купив отакий скарифікатор. Ось стіга називається. Ось вона модель, яка. Покажу вам, як виглядає всередині. Ось там такі ножі. Така грибінка з ножами, якими вона ріже травичку. Ви там подивитесь, я відео додам шматочок, який був газон на початку. І ось так виглядає зараз він. Такі кучки залишає цей скарифікатор, бачите, так по всьому газону. І просто зараз я зберу граблями цю травичку і десь щось присиплю. Вона така пухка, м'якенька, напівсуха вже. І хочу показати, дивіться, він аж землю вичухує, підрізає корінці. І як добре він вичісує. Так, щоб вичесати отими грабельками для газону, то, ну, не знаю, я коли чесала, то до вечора трохи не падали і руки, і ноги, і живіт, і все боліло. І ось, дивіться, як вичісує. Добре. Прямо до молоденької травички все вичухав. Ну, звісно, шада теж вичухує отут навколо ялинки цієї. Вона тут і втоптала, і когтями своїми все повидирала. Але все ж таки оновити газон потрібно, вичухати все старе. Нам обіцяють начебто дощик, і тому я спішила швиденько, щоб перед дощем ще
присипати добривом, відновити, допомогти йому. Ну, ось і все на сьогодні, що я хотіла вам розказати і показати. На сьогодні така моя праця. І ще я встигла сьогодні горох посіяти, бо забула про нього. А ось покажу вам зараз крокуси. Подивіться, звідки вони тут взялися. Я не пам'ятаю, щоб я їх саджала і прямо так, щоб її впримулу. Поряд вони. Але як вони гармонійно один з одним виглядають, як наче намальовані. Як пахнуть у дворі скошеною травою. Так люблю цей аромат скошеної травички. У нас вітряно. Тепленько було, але вітряно дуже. Все, дорогі мої, дякую за увагу, за підтримку каналу, за вподобайки, коментарі і репости ваші. Всім дякую, бажаю гарного, теплого, тихого, мирного дня. Дякую, низенько вклоняюсь нашим захисникам, воїнам ЗСУ. Слава Україні і героям слава! До зустрічі, друзі!